зима. Надвірна засніжена. Такий сніг випав у нас на двірні. Звичайний сніг. 27 листопада 2018. Всі машини вбрані, як у шубки. Такий казковий снігопад. Розпочався вчора і не припинявся. Краса у нас на двірні. Іду подивитися, що робиться на озері у нас. Це по дорозі на озеро. Там якась навіть хатинка є на дереві. Так красиво. Там все засніжено. Видно по стовбуру дерева, наскільки сніг випав. За вчорашній день, сьогоднішню ніч і день. Бачимо, озеро не замерзло. Качки плавають на озері. Зона відпочинку вся в снігу. Засніжені верби. Озеро. Діти катаються вже. Почалася зима. Кричать качки. Це вже. Пора вже? Пора вже. Зараз він подивимося, може треба шуфлю їм розчищати. Тут треба, може, в них спитатися. Де ти на санки кататися, банда? Ні. Вся зона відпочинку. Добрий день. Гуляєте? Трошки. Подобається сніг? Та? Що сани не брали? То ще мокро, та, то ще може і розтане. Та передають ще морози, що мороз, а потім потепління, що то все буде потепляти. Ось ідемо на наш міст, подивимося на ріку Бистрицю. Гора Городище. Засніжено. І шумить ріка. Виходимо мостом. От такі тут арка така якась, така своєрідна утворилася. Навіть не арка. Ой, такі ворота зеленого листя і снігу. Ну, бачиш, що люди йдуть. До лісу, через міст. Ви бачите, яка стежинка проходжена. Очевидно, йдуть.
милуватися красою природи. О, просто усамітнитись. От так у нас виглядає сьогодні ріка Бистриця. Ну, засніжений козак Мамай. Дернувся в шубку. Ось так від почти видно собор. Ну, звичайно, ось. Засніжене серце. Красна стрелка. Ми молимося за мир і щастя на нашу Україну, нашу державу. Такий сніг на дротах. Тут взагалі як у казці все. Дроти такі, укриті снігом. Зимовий парк, практично зимою. Ох, як тут красиво. Йдемо на Ломоносово. Так люблю сюди йти, цією стежкою. І восени, і літом, і навесні, і взимку. Якась надзвичайно чарівна ця стежка. І у нас тут особливі ялинки. Всі в снігах. Дуже красиво. Дуже красиво. Ялинку, як якомусь ліхтарику би був. Так, якби якась новорічна хатинка. Зараз я попробую по цих снігах зайти в цей ліхтарик. Ой, Боже, яка краса. Отут заходиш і зсередини здається, що тобі тепло. Дивіться, які тут шишки на ній є. Бачите? Ой, я навіть здалека не бачила, які тут красиві шишки. О, і тут всерединці собі, як у хатинці новорічні. Здається, що тобі і світло зацвітилося.
Дуже гарно. Дуже красиві жовті ялинки. Я ж вам зараз покажу голубу, як будемо вертатися з парку. Також надзвичайно. Ось, ще тут такі надзвичайно красиві ялинки у нас в парку. Ця блакитна. Дуже красиві. О, так, тут стільки снігу, небо, тут вже темно трошки, а отак, якби хтось хліба понарізав. Дуже гарно. От такий наш будинок з химерами чи з масками, весь засніжений, зимовий.